20 політичних аналітиків, політологів, громадських діячів та активістів, які не мають прив'язки до політичних сил та є максимально незаангажованими, дали власну оцінку лідерам волинської влади та політичним силам, які мають фракції як у міській, так і обласній раді. Спершу експерти назвали найуспішнішого політика 2018 року. За результатами експертного опитування 23 бали набрав Олександр Савченко. Він, власне, і стає найуспішнішим політиком цього року. Я зачитаю цитату з відповіді одного з експертів. Експерт зазначав, Олександр Савченко є найуспішнішим політиком, оскільки зумів уникнути відкритого протистояння з обласною радою, сформував більш-менш робочу команду, зумів не стати ворогом народу під час протестних акцій, які відбувалися у Волинській області. Друге місце розділили нардеп Ігор Гузь та депутат Луцькради Андрій Покровський. А третє місце, за висновком експертів, посів заступник голови Волинської ОДА Денис П'ятигорець. Експерти називали також Ігоря Палицю, Степана Івахіва, Тараса Яковлева та Володимира Бондара. Водночас найменш успішним експерти вважають екс-голову Волинської ОДА Володимира Гунчика, голову облради Ігоря Палицю, депутата Луцькради Юлію Вусенко та секретаря мерії Григорія Пустовіта. А екс-керівника департаменту інфраструктури та туризму Волинської ОДА, згідно опитування, охрестили політиком несподіванкою року. Таким політиком у нас виявився Іван Мирка. Другу позицію у нас посідає Олександр Савченко і на третьому місці Андрій Покровський. Щодо політичних сил, ми так само просили експертів назвати найуспішнішу місцеву політичну команду. Першу позицію в цьому рейтингу посіла політична команда партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Двома щаблями нижче, за думкою експертів, рух «Свідомі» та «Укроп». Натомість найменш успішними командами назвали партії «Батьківщина» та «Самопоміч». Окрім того, проаналізували й роботу голови ОДА та обласної ради. Працю Олександра Савченка в цілому визначили за оцінкою «добре». Якщо говорити про Ігоря Палицю, його роботу, то тут ми бачимо трішечки протилежну ситуацію. Відмінно, його роботу не оцінив жоден з експертів. Добре оцінило лише 5% експертів, задовільно – 20%, незадовільно – 65% експертів. Насамкінець в експертів поцікавились політичними прогнозами на рік прийдешній, на що більшість відповіли, що є ймовірність зміни влади в регіоні через президентські та парламентські вибори. А чи підтвердяться ці прогнози та яким насправді видасться 2019 рік для політиків та волинян в цілому, покаже час. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.